Морський компонент міжнародних навчань «Сібриз-2019» – один з найвидовищніших та найвідповідальніших. Військові моряки України, США, Великобританії та Румунії вийшли у Чорне море. Саме в такому складі вони нерідко співпрацюють у межах спільних спецоперацій. Тож теперішнє тренування найближене до бойових умов. Полігенне навчання є кризовий район, які багатонаціональні сили повинні виконати вказівки Організації Об'єднаних Націй щодо локалізації в цьому кризовому районі військовим шляхом, щоб не допустити захват території іншими країнами і стабілізувати обстановку в цьому районі. До зони спецоперації стягуються військові кораблі учасників навчань. Доки одні захоплюють судно, інші на штурмових катерах прикривають побратимів. Отрабатывали стрельбы тактические и тактическое маневрирование. Ну, то есть выходили, у нас есть тактические группы с американцами, британцами. И мы в этих группах двигаемся по морю и отрабатываем всякие элементы наших учений. Вороже судно захопили, техніку ворога ліквідували. Успіх операції залежить від підготовки кадрів та безлічі годин навчань, уточнюють військові моряки. Були проведені низка тренувань щодо відпрацювання тактичного маневрування в строях та ордерах, проведення ембаргових операцій, проведення досмотрових операцій, тренування з боротьби за живучість кораблів, групи, а також проведені бойові стрільби в полігонах бойової підготовки, які знаходяться під Одесою. Ми вже відпрацювали кілька завдань, зокрема взаємодію з кораблями Грузії та Румунії, наприклад, подавання світлових сигналів, роботу контрдиверсійних груп. Американці задоволені взаємодією з іншими учасниками Сібризу. Кажуть, у такий спосіб відпрацьовують тактику боротьби зі спільним ворогом – Росією. Російські кораблі справді перебувають у цьому районі. Вони проводять там свої маневри, але з нами в них жодних зустрічей чи конфліктів не було. Ми тренуємося в міжнародних водах і сподіваємося на подальше вдале проходження навчань. Наступним етапом міжнародних військових навчань стане повітряний складник. Він почнеться наступного тижня.